Вона потрапила в аварію, і якби не волонтери, тварина б загинула. Зараз має тимчасовий дах над головою та їжу, але собака все одно сумує. Нині громадська організація «Допоможи другу» розміщує в тимчасових притулках кілька десятків собак та котів. Основний напрямок роботи – стерилізація. До будівництва нового притулку голова організації Віра Романова ставиться скептично. Переконана, аби утримувати таку установу, потрібне безперебійне фінансування. А волонтерських коштів завжди бракує. Підвозка їжі, обслуговування тварин, охорона цього приюту. Это сотрудничество с врачами, это должны приходить люди выбирать животных. Добраться туда сложно, особенно когда сезон дождей. Это как мини-завод, понимаете, его надо запустить, и он должен работать. І я вважаю, що так запустити і обслуговувати, це може тільки город. Та обслуговувати притулок місто не збирається. Обов'язки утримання міська влада повністю переклала на волонтерські плечі. Громадська організація «Барбос» погодилася на такі умови. Свого притулку немає, понад 50 собак та ще більше котів перебуває на перетримці у волонтерів. Тому всі в притулок не помістяться. І скільки коштів потрібно буде для догляду та утримання тварин, важко уявити. Приют решит частично эту проблему, но не полностью. Вы знаете, особо выбирать не приходится, где дали территорию, спасибо и на этом. То есть мы не привередливые, главное, что есть территория, мы в своих силах уверены. Нині будівництво притулку для тварин в Ужгороді ще триває. Перше приміщення для утримання собак готове, розраховане на 30 тварин. Майже закінчили і адмінбудівлю. Тут буде спеціально обладнане робоче місце для ветеринара та інших працівників. Вартість об'єкту вже потягнула на мільйон. Планується звести ще 64 вольєри. Кожен, у залежності від розміру тварини, зможе вмістити 2-3 собак. Сьогодні тут 14 вольєрів, по 7 з кожної сторони. 2 вольєри передбачено для кішок. Були там певні, з початку року, певні проблеми з фінансуванням. Коли відкрилося фінансування, то, чесно кажучи, кошторис був зроблений попередні в 2013 році і, м'яко кажучи, не відповідає сьогоднішнім цінам. Нагадаємо, триває будівництво вже рік, а обіцянки від міської влади звести притулок лунають з 2012-го. Обіцяти продовжують і нині, але точних термінів назвати не можуть і досі.